Україна витратила на організацію Єврочемпіонату майже 42 мільярди бюджетних гривень. Національне агентство з питань підготовки до Євро-2012, яке підпорядковане віцепрем'єру Борису Колеснікову, розподіляло ці гроші фактично в ручному режимі. Так, прийшовши до влади, Колесніков так і заявив: попередники нічого не зробили, Євро на носі, часу на конкурси немає, ми самі будемо обирати собі підрядників. Слово підкріпилось ділом. Уряд ухвалив постанову і дозволив роздавати державні гроші без розбору, говорячи мовою документа, залучати підрядників без тендерів, а за процедурою замовлення в одного учасника. Тобто 40 мільярдів бюджетних гривень розподілили між приватними фірмами, обраними на розсуд влади. Інколи журналістам вдавалося довести прямий зв'язок між чиновником та обраною структурою. Інколи на це красномовно вказували мовчазні факти самі за себе, як от такий. У 2010 році у рейтингу Forbes Борис Колесніков посідав 42 місце зі статками 230 мільйонів доларів. І вже через рік роботи на посаді куратора Єврочемпіонату статки віцепрем'єра зросли у два рази, піднявши його на 19-те місце в списку найбагатших українців.